На календарі 5 грудня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 19 хвилин, захід о 16.05. Місяць у Терезах, іде 24-та місячна доба. За народним календарем 5 грудня вшановується пам'ять святого Прокопія. Для цього дня в народі існувало багато приказок, і пов'язані вони були зі становленням санного шляху. Прокіп снігом ступає, дорогу копає. Прийшов Прокіп, розрив намет. Прокіп дорогу прокопає, а Катерина 7 грудня закатає. Цього дня заглядали у пташині гнізда. Якщо в них багато пуху, сухої трави, соломи, пернаті відчувають холодну зиму. А ось якою буде погода сьогодні, 5 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 5 грудня 2015 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням, без опадів. Вітер південно-західний 2-6 метри за секунду. Атмосферний тиск 773 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 72%. В Миколаєві нічна температура плюс 1, плюс 4 градуси, а в день плюс 3, плюс 7. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до плюс 5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5, плюс 8 градусів тепла. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп на 5 грудня. Що ж віщують нам зірки? Овен. Сприятливий день, який дозволить розширити перспективи діяльності, переосмислити накопичений досвід. Сьогодні настав якраз той самий час, коли варто почати роботу над здійсненням ділового проєкту, до якого давно не доходили руки. Це принесе належні плоди. Врахуйте, що саме зараз запорука успіху – ваше близьке і далеке оточення. Телець. День невдалий для ділових контактів. Постарайтесь не призначати нарад або ділових зустрічей. Через емоційну пригніченість вам буде дуже складно домовитись з партнерами та колегами. Можливо, що хто-небудь зранку зіпсує вам настрій на увесь день. Щоб не накоїти дурниць, прислухайтесь до порад близьких друзів. Близнюки. Енергетично потужний день. Дотримуйтесь обережності і обачності при виконанні будь-якої справи. Велика ймовірність випадкової невдачі, в результаті якої ваше фінансове становище погіршиться. Рак. Зірки обіцяють, що саме з цього дня вас буде переповнювати почуття ніжності і любові. Велика ймовірність щасливого випадку, в результаті якого ваше фінансове становище покращиться. Лев. Сприятливий день, проте зірки не рекомендують активної діяльності в професійній сфері. Удача може відвернутися в будь-який момент. У відносинах з колегами уникайте різких суджень або неприємних висловлювань, про які вам потім доведеться шкодувати. Діва. Енергетично потужний день. Несподівано для себе ви можете захопитися чимось незвичним. Не виключено, що виникнуть розчарування, пов'язані з друзями, тому не слід повністю покладатися на них. Будьте обережні, друга половина дня небезпечна травматизмом і нещасними випадками. Терези. Бажання розширити сферу діяльності не буде підкріплюватися реальним поглядом на подію. Ваші дії можуть носити імпульсивний характер, а події дня не раз поставлять вас у глухий кут. Скорпіон. Важкий критичний день. Він пройде досить напружено. Вам буде важко зберігати спокій, а це може призвести до конфліктів і погіршення самопочуття. Сьогодні потрібно бути ближчим до води. Бажано відвідування басейну. Стрільці. Енергетично потужний день. Сьогодні будь-яка справа зажидає особливої обережності. З увагою поставтесь до комерційних операцій. Ваше фінансове становище знаходиться в нестабільному стані, тому зірки не рекомендують ризикувати або пускатися в явні авантюри. Козероги. Зірки попереджають про несподівані повороти долі. Незважаючи на те, що даний період сприятливий для самореалізації, прояву талантів і самовираження, міжособисті відносини будуть вкрай нестійкими. Водолій. Активний творчий день. Пам'ятайте, що ретельна і копітка праця, спрямована на досягнення матеріального благополуччя – це доля сімейних водоліїв. Будьте справедливі по відношенню до близьких, навчіться визначати свої помилки. Риби.
активний і напружений день. Можливо, що вас залучить до вирішення своїх проблем друзі та родичі. Подумайте про те, що для вас важливіше і кому ви потрібніші. Приділіть трохи уваги собі і своєму здоров'ю, але не залишайтесь довго на самоті. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і приємних вражень!